Хай покажуть те саме, що вбивається. Бойові патрони від Калібр автомата. 5,45, да? Я прошу прощения. Да, автомат Калашников. Бойові патрони, да. 5,45, да? Да. Виходу, да? Барикаду будують біля метро Хрещатик, входу, да? Лівосторонній рух, лівосторонній рух. Які так само Ну, вже звели на нову барикаду, буквально вже годину тому я йшов, тут нічого не було. Медики, волонтери. А вы, надо было воду Чаю взять. десь, давайте я потримаю, ви налийте. А, да, ну давай. Була необхідна для того, щоб ці саманні цеглини не розпадалися. Це відбулося. Коли ожесточили серце фараона. І зробили жертву. Алло. Яблучко беремо. Тут більше.